Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Росіяни пишуть, що добровольці Росії, які стояли на обороні Курської області після прориву другої лінії оборони 2 вересня, масово здаються в полон ЗСУ. Про це пишуть місцеві жителі. Ребят, для тих, хто не вірить, що російська армія переходить на сторону ЗСУ, добровольчі групування переходять на сторону ЗСУ, підтримують зараз максимально Україну, стають з ними в ряд, і я думаю, що вони пійдуть на верхушку. Значить, для тих, хто не вірить, розказую. У мене є ссылка на мой TikTok-аккаунт. Закрепленная в шапке профиля, переходите туда, и там есть вот эта вся информация, где ваши же вот эти добровольчие группы рассказывают, как они присоединяются к ЗСУ. Послушайте, очень интересная тема, кстати. Я думаю, сейчас ребята сделают хороший переворот там и наведут, конечно же, порядок. Слава Україні, героям слава. Ребят, переходите на сторону ЗСУ, не бойтеся. Все буде Україна. Ребят, всем привет. Наблюдаю таку ситуацію, то що блогери русські подгорели із-за того, що ЗСУ зайшли на територію Росії. Взяли Курскую область, Белгородскую, и они из-за этого подгорают. Говорят то, что в Украине Россия не по зубам. Ребят, да вы ошибаетесь. Еще как ошибаетесь. Вы посмотрите за 4 дня, что сделала, что сделали украинские войска и как они продвинулись. И это только начало. Дальше, я думаю, будет намного интересней. Слава Украине! Ребят, всем снова привет. Новости о Курске. Значит, ЗСУ сообщает о том, чтобы Курская область готовилась к референдуму. Наши военные продвигаются очень хорошо. Что еще сказать? Хочу пожелать нашим военным успеха, чтобы дошли до Москвы. Ну и русские, прочувствуйте то, что чувствовала Украина все это время, 2,5 года. Учите украинский язык, учите гимн. Украина идет освобождать русских от путлерского режима. Слава Украине! Основні сили ЗСУ оточили Львов, Коренево та підходять до Курчатова, ДРГ діють по всій області. Відео публікує один з місцевих блогерів. Цей же блогер заявив про те, що в полон масово здаються ахматівці цілими колонами, а багатьох здають і проводять самі ж росіяни, які хочуть воювати проти диктатури в Росії. Період осінь-зима 24-го року може стати переломним на фронті. З урахуванням реалій війни і зміни стратегії військовим командуванням України, удари ЗСУ найвірніше будуть несподіваними для Росармії. Про це розповів генерал армії України Микола Маламуш. Росія намагається нав'язати силам оборони України довготривалу війну по всьому фронту з просуванням поступово на окремих ділянках, захоплюючи нові нові території, завдаючи ударів стратегічного рівня по всій території України, щоб придушити український дух. Це не вдалося. Це провал практично всієї стратегії російського диктатора Путіна, зазначив генерал. Він додав, що ще до своєї так званої інавгурації Путін ставив терміни захоплення Донецької та Луганської областей, просування в Харківській, Запорізькій, Херсонській областях, але ці плани не реалізувалися. За його словами, нині сили оборони України мають певну стратегію перед
стратегічним проривом. Ця нова стратегія передбачає вона знищення сил засобів противника на основних стратегічних напрямках, де він намагається прорватися Покровський, Турецький, Курахівський напрямки, також Харківський, Запорізький. Щодня противник втрачає значні резерви, як в техніці, так і в живій силі, зазначив гість ефіру. За його словами, операція ЗСУ в Курській області – це теж новий стратегічний рівень. Сил оборони України пішли нетрадиційно. Почали удари саме там, де ворог намагався генерувати свої сили для наступу на Сумщині, де створював вогневі позиції, тим паче не очікував наступальних операцій з боку української армії. Тому операція пройшла успішно. ЗСУ поступово розширюють зону контролю, і ворог змушений зараз стягувати війська, але вже не тільки резерви з Харківської, Запорізької областей. За останніми розвідувальними даними, він змушений виходити із Покровського напрямку. Крім того, кілька рот перемістив з Краматорського напрямку, констатував спікер. На думку експерта, згідно з новою стратегією, силам оборони України вже восени передбачається найімовірніше удари по інших секторах Росії, а також окупованих противником територіях. А це може бути початок секторальних, а може й глобальних наступальних операцій в окремому регіоні. Це може бути Південь, це може бути Крим або інші регіони. Це вже визначає Генштаб ЗСУ. І це якраз може відбутись в період осінь-зима поточного року. Перехід не тільки до нової стратегії, а й нових розкладок на фронті. Це може стати початком звільнення території України від російських окупантів, резюмував Маломуш. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.